Пам'яті героїв-кіборгів присвячується виступ військових оркестрів в аеропортах України. Черговий наступ зими. В Україну йдуть хуртовини, попереджають синоптики. Брекзит – спроба номер 3. Тереза Мей презентує оновлений план виходу з ЄС. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. В Україні цими днями вшановують українських воїнів, які ціною власного життя захищали Донецьке литовище. На їхню честь у 9 аеропортах різних регіонів України відбулися урочисті концерти. Аеропорт Бориспіль. На годиннику ще немає 9 ранку, але тут вже почалася пам'ятна акція. Послухати оркестр зібралося чимало глядачів. Більшість із них не очікували побачити таке дійство. Вибором композиції і їхнім виконанням люди задоволені. Так, дуже подобається. Щось незвичне, оригінальне. Жива музика все ж таки. У Борисполі грали близько 300 музикантів, зведених оркестрів Збройних сил та Нацгвардії. Організатори концерту наголошують, хотіли не лише вшанувати пам'ять кіборгів, а й нагадати, що війна триває досі. Представте собі, зараз ми з вами в теплі, він там є кава, там є посадка, а там хлопці 242 дні були в екстремальній ситуації, виборонили нашу країну. Це було завдання, розумієте, це була дорога життя своєрідна. І вони це зробили. І відступили тільки після того, як був наказ залишити аеропорт. В аеропорту Миколаєва так велелюдно вперше. Після багатьох років занепаду лише минулого місяця він відчинив свої двері для пасажирів. А сьогодні приймає всеукраїнський флешмоб пам'яті героїв-захисників Донецького аеропорту. Музиканти влаштували імпровізований концерт. В зведеному оркестрі 5 колективів – бійці Нацгвардії та представники миколаївських військових частин Збройних сил. Загалом більше 50 музикантів. Зведений оркестр репетирував лише тиждень, аби виконати 4 композиції. Обирали ті, які найбільше відповідають сьогоденню. Марш нової української армії, молюся за силу любові, фантазія з гладіатора та мелодія для Валторни. Дуже багато тих хлопців, які, на жаль, не вистояли, але ми їх всіх пам'ятаємо і їм присвячено цей день, цей реквієм, цей день пам'яті, день вшанування. І для нас це дуже важливо. На згадку про кіборгів лунала музика і у Львівському аеропорту. У концерті реквіємі за загиблими героями виконали 4 відомі композиції. Ми проявляємо сьогодні велике почуття, велику повагу, а також велику вдячність до героїв-кіборгів, до патріотів за їхню перемогу, за їхню ту ведення бойових дій. Підтримати свого чоловіка з маленьким Макарчиком прийшла Ольга. Він грає в оркестрі, хоча більшість часу на фронті. Жінка, як ніхто, розуміє почуття тих, хто втратив рідних у Донецькому аеропорту. Наших хлопців треба пам'ятати, їх не можна забувати, це дуже важливо. Є батьки, яких діти не вернулись додому, є жінки, які втратили чоловіків, є діти, які лишились сиротом. Цих хлопців не можна забувати. Ми щасливі, що наш тато здоровий. Країна пам'ятає своїх героїв, і кожне наступне покоління пам'ятатиме. Гліб Аврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Десятки загиблих, зруйновані будівлі та підірвані термінали. Історія героїчної оборони Донецького литовища з перших вуст. В сюжеті Івана Іліної. 242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під обстрілами та вибухами гранат. Донецький аеропорт став символом мужності та героїзму. Його оборонців назвали кіборгами. Сергій – один з таких. На литовище приїхав у листопаді 14-го з 90-м окремим батальйоном. Каже, напруга на той момент зростала. Отдиха не було, перемир'я не було. Це здача старого терміналу. Це вимпіл. Було таке, що на коленях ползали, щоб сходити в туалет. Там навіть не їлося, якщо чесно, тому що не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. У грудні 14-го старий термінал було майже зруйновано, а в січні впала диспетчерська вежа під контроль на бойовикам. Тим часом у новому терміналі бої точилися за його поверхи. Кіборги утримували перший, решту контролював ворог. На першому етажі було 5 постів, потім уже в оранжевому залі, там у нас стояло більш тяжеле вооружение, там крупнокаліберні пулемети стояли.
Там было два поста, и был секрет. Не понимали, что нас они просто туда не выбьют, ребят. Но они решились на то, что подорвали, было два взрыва. 20 січня російські найманці підірвали новий термінал аеропорту. Именно в подрыв терминала выдвигалось очень много групп, которые хотели помочь. Спецподразделение «Альфа», которое пришло. Вот я лично с «Альфовцем» разговаривал в штабе. И говорю, вот, молодцы, вы приехали, поможете нам. Он говорит, мы туда не пойдем, это там ваши люди, вы идите. Батальйон Сергія останнім виходив зі зруйнованого термінала. Доводилось атакувати ворога, аби врятувати своїх. Під час одного із таких завдань поранення дістав і сам командир. Була контузія. Попав, і, ну, спочатку під ради, потім під мінометний обстріл. З взводу, іменно з 28 чоловік, іменно з моєго взводу, у нас є 4 погибших. Це Ігор Бринєвіцький, герой України, якого Моторола застрелив. Это также Евгений Яцина, он в аэропорту побив, погиб, Беня. Даже его надпись есть «Мирного неба нам». У запеклих боях за Донецький аеропорт загинула сотня бійців. Тіла кількох із них не знайшли і досі. Іванна Іліна, Леонід Таборін, новини, телеканал «Інтер». Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 16 обстрілів. Били із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї, атакували майже по всій лінії розмежування. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика, трьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. А в Апразов'ї для українських військових підрозділів влаштували масштабні навчання. За ними спостерігав Геннадій Вівденко. Тренування об'єднаних сил на випадок можливого наступу противника провели під Маріуполем. Пішов перший взвод, другий взвод роти, мінометний взвод. Їм треба встигнути розгромити так, щоб підтримати вогнем головні сили. Получається, у вас розвідники, потім через 2 хвилини мінометники, а потім через 5-7 хвилин головні сили. Командири високомобільних груп на Азовському узбережжі отримують завдання перед навчанням. Саме головне, що кожен з вас має усвідомити, це наявність та готовність резервів до дій. У даному випадку загальновійськовий резерв діятиме на вертольотах, що обумовлено швидким його переміщенням і прибуття у саме те місце, де він має завдати ворогу втрат. Головне – швидкість, точність, своєчасність та результативність дій. Сценарій навчання дуже жорсткий. Противник нібито намагався прорватися вздовж морського узбережжя. У відповідь українські десантники завдають удару у тил противника. Десантники спускаються на канатах з військово-транспортних вертольотів. Згори їх прикривають бойові. Починається навчання штурмових груп із заняттям панівних позицій. Батальйон, який завжди діє в бойових умовах, не відлежимося. Постійні заняття, постійні тренування, постійні виїзди якісь. Ну, таких немає нездійснених задач. Парашутно-десантна група зачистила місцевість, займає рубіж, прикриває себе димовою завісою. Умовного противника б'ють з мінометів та ракет. Мої підлеги добре підготовлені. Взагалі, не знаю більше, що додати. Підрозділ спроможний та добре підготовлений. Тренування планове. За сценарієм, під час умовного наступу противник знищений. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Окупанти регулярно перешкоджають роботі міжнародних спостерігачів на Донбасі. Зокрема, бойовики продовжують глушити безпілотники ОБСЄ. Напередодні, під час контрольного польоту над окупованими територіями, апарат тимчасово втратив сигнал GPS. Саме втручання ворожих військ, за оцінкою спостерігачів місії, найімовірніше і спричинило порушення у роботі безпілотника. Термінові дебати у парламентській асамблеї Ради Європи з резолюцією щодо ситуації в Азовському морі і Керченській протоці відбудеться у четвер, 24 січня. Про це повідомив голова української делегації Володимир Ар'єв.
Розпочинається зимова сесія ПАРЄ у французькому Страсбурзі вже сьогодні. Триватиме вона до п'ятниці. У засіданнях братимуть участь 45 національних делегацій з 47 країн-членів організації, вкотре на них будуть відсутні представники Росії. Вони не подають заявку на участь через запроваджені щодо РФ санкції. В Україну знову йдуть хуртовини. На заході та в центрі вже оголосили штормове попередження. У Карпатах третій рівень лавинної небезпеки. Є загроза суїв, снігу на автошляхах. Протягом дня циклон посунеться у східному напрямку. Рясні опади також прогнозують у південних регіонах. У столиці їх слід чекати всередині тижня. На Кировоградщині протягом ночі насипало до 10 сантиметрів мокрого снігу. Місцями на дорогах ожеледиться. Водіїв просять не виїжджати без нагальної потреби. Не менше снігу випало і у самому Кропивницькому. Від намерзання обірвалася тролейбусна лінія у напрямку мікрорайону Лісопаркова. Як наслідок, спинилося одразу кілька тролейбусів. Також через снігопад у місто заборонили в'їзд вантажівкам. Уже 40 дітей захворіли на кір у селі Шевченкове на Одещині. Ще в 10-х цю недугу підозрюють, про це повідомили у Кілійській об'єднаній громаді. У школах і дитсадку сьогодні оголосили карантин. Нагадаю, від початку року в Україні на кір занедужали вже понад 5 тисяч людей, двоє померли. Торік хвороба забрала 16 життів. У середмісті Запоріжжя напередодні розклали багаття з лікарських препаратів. У такий спосіб невідомі активісти боролися з вільним продажем наркотичних речовин в аптеках. Зробивши контрольну закупівлю нарковмісних ліків без рецептів, молоді люди винесли їх на одну з центральних вулиць і підпалили. За неофіційними даними, до акції долучилися представники кількох громадських організацій Харківської та Вінницької областей. Поліція, яка прибула на місце інциденту, у справу не втручалась. Опять мы в городе Запорожье, барыжная аптека. Центр города, проспект Металлургов. Вот так вот горят наркотики полулегальные в нашей стране. На півночі Малі бойовики, ймовірно, пов'язані з терористичним угрупованням «Аль-Каїда», напали на базу миротворчої місії ООН. Загинули 10 блакитних шоломів, щонайменше 25 військових отримали поранення. Усі вони вихідці з Чаду. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Він закликав малійську владу, а також збройні групи, які підписали мирну угоду, докласти всіх зусиль для пошуку винних і якомога швидше притягти їх до відповідальності. Кількість загиблих унаслідок вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлау-Еліл-Пан зросла до 85. 54 тіла настільки обгоріли, що для упізнання знадобиться експертиза ДНК. І ще понад півсотні людей ушпиталені з серйозними ушкодженнями. Нагадаю, у п'ятницю 18 січня невідомі нелегально під'єдналися до трубопроводу близько тисячі жителів міста зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри та відра. У той момент бензин спалахнув. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ракетного удару по столиці Сирії Дамаску. Унаслідок обстрілу загинули 11 сирійських військових. В армії оборони Ізраїлю стверджують, атакували сирійські і іранські військові об'єкти у відповідь на запуск ракети в напрямку Голанських висот 20 січня. Влучили, зокрема, в об'єкт військової розвідки Ірану, підготовчий табір і склад із зброєю. Пошкодження також отримав міжнародний аеропорт Дамаска. За інформацією агенції САНА, сирійські комплекси протиповітряної оборони значну частину ізраїльських керованих ракет перехопили. Спроба номер 3. Сьогодні Тереза Мей представить парламенту оновлений план Брекзиту. Деталі нового документа вона триває у таємниці. Утім, експерти припускають, прем'єрці доведеться суттєво змінити власну позицію, щоб залучити на свій бік лейбористів. Також відомо, що пропозиції та поправки до угоди зможуть вносити члени парламенту. Голосуватимуть за новий план у Палаті громад наступного тижня у вівторок 29 січня. Рівно за 2 місяці до ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС.
7,5 мільйонів доларів планує виділити Facebook на вивчення етичних проблем зі штучним інтелектом. Усі гроші підуть на створення окремого інституту етики штучного інтелекту на базі Мюнхенського технічного університету. На думку керівництва американської корпорації, незалежне академічне дослідження зможе висловити найпотаємніші аспекти цієї галузі. Триматиме воно 5 років. У Facebook також відзначили важливість цього проекту, адже штучний інтелект наразі є основою практично для усього, чим займається соцмережа. Спритність рук і трішки дива. У баварській комуні працює справжня академія магії. Заснував її колишній ілюзіоніст. Хто і для чого отримує дипломи незвичайного навчального закладу, знає Ольга Жидецька. У невеликій кімнаті магічної академії в передмісті Мюнхена, комуні Пулах, зібралися захоплені студенти. Головний чарівник показує майстер-клас. Купюри на 50 євро палають у його гаманці. Абракадабра, і вони цілісінькі. Легко, невимушено і дивовижно. Такого не навчать в інтернеті, запевняє ілюзіоніст. Навчання магії – це не просто зібрати кілька кумедних витівок і показати їх. Це розвиток власної особистості, шліфування манери викладу, мовлення та рухів. Серед студентів магічної академії і підприємці, і топ-менеджери, і пенсіонери, і студенти. А найстаршим був 80-річний священик з місцевого монастиря. Мета усіх різна. Хтось прагне навчитися дивувати і утримувати інтерес аудиторії, а хтось просто розважати онуків. Мені хотілося вигадати щось зовсім інакше. Щоб це не було ані спорт, ані ремесло. Про те, щоб це можна зробити власними зусиллями і привернути увагу людей. Можливо, ми просто хочемо мріяти, а може, навпаки, занадто раціональні. Керівник академії переконаний, набуті тут навички допоможуть і в романтичному флірті, і під час підписання серйозних ділових угод. Заклад – єдиний в Німеччині, де видають офіційний сертифікат про закінчене магічне навчання. Хоча в країні нині бум захоплення візуальними ілюзіями і всілякими фокусами. На останньому ж чемпіонаті світу в Південній Кореї двоє молодих німецьких магів посіли перше та друге місця. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. На 5 мільйонів побільшало населення Китаю у 2018 році. Тепер у Піднебесні живе 1,395 мільйонів люду. Минулого року там народилося 15,5 мільйонів немовлят, натомість померло майже 10 мільйонів китайців. Про це свідчать дані Державного статистичного бюро країни. Таким чином, КНР не поступається своїм першим місцем у рейтингу найбільших густонаселених держав. Другу і третю позиції у переліку посідають Індія та США відповідно. У Японії помер Масадзо Нонака, найстаріший чоловік у світі. Йому було 113 років та 179 днів. Нонака народився 25 липня 1905 року. Він виховав 5 дітей, двоє з яких живі досі. Останні роки життя чоловік провів зі своїми онуками на острові Хоккайдо. Відтепер, після смерті Нонака, титул найстарішого чоловіка прийшов до Густава Гернета з Німеччини. Він трохи менше, ніж на 3 місяці молодший за японця. 19 пологів та 28 років декрету. Це історія 44-річної Світлани Ковалевич із села Глинне на Рівненщині. 19-ту дитину жінка народила напередодні водохреща. Як минули пологи та як почувається мама і немовля, розкаже Сніжана Сидрук. Ну, такий вже десь як до місяця похожий. Такий повний, такий вже пустунчика. Світлана Ковалевич не може натішитися своїм новонародженим синочком. Вага хлопчика майже 4 кілограми, зріст 62 сантиметри. Справжній богатир. Ну, звали Назарчик, вже той Назарчик вже був в животі 3 місяці, 2 точно вже був. Вже всі Назарчиком вже ждали того Назарчика, не будуть дождатися. Назар – 19-та дитина в родині. За кілька днів Світлана святкуватиме свій 45-й день народження. Назарчик народився здоровий, Назарчик народився доношений. Поряд зі Світланою 5-річний Женя та 3-річна Неля. Діти з батьком приїхали до мами, голові родині, саме на водохреще. Виповнилося 49 років. Тож у сім'ї Ковалевичів жартують. Назарчик – то подарунок татові на день народження. А так, молився. Щоб Бог дав, щоб все добре було. Родила, тоді я вже трошки, правду, прослізився від радості. У Ковалевичів, окрім Назара, ще 11 доньок та 7 синів.
Петро та Світлана Ковалевичі – не лише щасливі батьки, вони ще й дідусь і бабуся. Мають уже 13 онуків, чекають на 14-го. Тож глава сімейства увесь час у пошуках підробітку. Звісно, все на моїх плечах. Ну, трохи допомагають діти, вже, які вже можуть допомагати. Ну, у нас заробітки такі, що робіт немає. Сезонні роботи – черника, клюква. На Білорусі буває, що хліб є, Це саме головне, те, що можна. На одежу є. Для Рокитнівського району така кількість дітей – не дивина. Загалом на Рівненщині проживає майже 25 тисяч багатодітних родин. Це майже 67 тисяч маленьких українців. Поліські жінки переконують, скільки Бог дасть, тільки і народжуватимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Загадкова знахідка. У Мукачівському замку Паланок виявили невідому кімнату. Дослідники припускають, що це могла бути мечеть або хамам. А згодом знайшли і інші кімнати. Наша Мар'яна Мартин пройшлася чудернацькими підземними ходами і готова поділитися враженнями. Ми зараз з вами потрапили на територію напівпідземельної частини середнього замку. Ще влітку цей тунель у Мукачівському замку Паланок був повністю засипаний ґрунтом та будівельним сміттям. Нині тут можна спокійно пройти та роздивитися знахідки науковців. Бачите, отут є кістки знайдені. От вони тут стоять. Це кістки людські. Розчищення східних мурів фортеці триває вже кілька місяців. Тонни мотлуху вивезли працівники замку, перш ніж дістатися до цієї кімнати. Тут була камера тортур, адже тривалий час середньовічна фортеця служила в'язницею і славилась жорстокістю місцевих наглядачів. Тут його могли і зжимати йому голову, і давити. Одним словом, це жорстокі середньовічні тортури. Тут є ще жахливіші знаряддя, наприклад, от... Це знаряддя, воно просто здавлювали голову. За камерою тортур підземний тунель продовжується. Стеля тут трохи нижча, а підлога йде під уклін. Дослідники замку сподівалися, що цей тунель веде їх до підземелля. Проте, коли дісталися виходу, опинилися у східному рові Паланку. І тут їх чекала ще одна несподіванка. Кругла кімната з арками та куполом. Дослідники досі не можуть з'ясувати її призначення. Серед версій – мусульманська мечеть чи навіть хамам. Адже турецькі хани неодноразово намагалися захопити замок. Однак наразі все це тільки припущення. Ми разом, напевно, зробимо якусь робочу групу або групу науковців, які дійсно підскажуть, вивчать це питання. Та досконало дослідити історію не так просто, адже більша частина документів замку знищена. Хоча дещо науковці таки віднайшли. 1579 рік. Це ця дата, можливо, говорить про те, коли почалось будівництво цієї частини замку. От все, що ми поки що можемо сказати. Із середньовіччя. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Солом'яні ведмеді пройшлися вулицями містечка Віттлсі в центральній Англії. Тут влаштували традиційний фестиваль, неодмінними учасниками якого були люди, обв'язані жмутками соломи. У 19 столітті такі ведмеді витанцьовували і перед будинками випрошували гостинці. Пиво, тютюн і смаколики. Такі ще язичницькі часи закликали багатий урожай. Ентузіасти відродили веселе свято і тепер щороку розважають місцевий люд і туристів. Процесія була просто фантастична. Щоправда, я майже нічого не бачив, окрім тротуару. Але цей натовп глядачів і атмосфера були чудові. Ми намагаємося підтримувати британські традиції, адже люди втрачають зв'язок зі старим світом. Думаю, їм дуже цікаво прийти і подивитись, що ж відбувалося багато років тому. Сьогодні вся Європа, а також жителі Африки і Америки мали змогу спостерігати космічний феномен – кривавий супермісяць. Українці могли бачити його близько 7 ранку. Це місячне затмення, яке
під час якого супутник Землі наближається до нашої планети на рекордну відстань. Як наслідок, промені Сонця потрапляють на його поверхню через призму земної атмосфери, і він набуває червоно-бурого забарвлення. Явище справді унікальне. Востаннє таке затмення спостерігали торік. Наступна нагода випаде аж 2037 року. Такі новини на цю годину. О 17:40 перші підсумки дня підіб'є Олексій Фадієв. Вдалого вам понеділка. Побачимось завтра на Інтері.